Олександр, слідкуй за камерою, окей. Бо там вона ще живе. Показує. Так, зараз ми будемо розглядати атаки на ітеративну структуру гешфункції. Тобто ті атаки, які знають, що гешфункція побудована за загальною схемою ітеративної геша, використовує стискаючі функції і все таке. І тут треба, мабуть, трошки порушити хронологію і розпочати з мультиколізії, а потім перейти до довгих повідомлень. Мультиколізії жу. Чому жу? Ну, існують ще інші мультиколізії. Так, жу, я нагадую, це... Антуан Жу, який 2004 року показав, що... Ну, таке сове на те, чому не здається. На що таке мультиколізія? Значить, за визначення. Рідка мультиколізія – це набір з K-повідомлень. Який співпадає геш значення. Зараз розв'язували задачу пошуку K-мультиколізії. Яку б складність вона мала, на вашу думку? Ну, треба згенерувати перші два повідомлення, так? Це знайти колізію, фактично. Але всі інші повідомлення, вони повинні мати такий самий геш, і це буде задача пошуку другого прообразу, так? Тобто ми розв'язуємо одну задачу пошуку колізій та K-2 задачі пошуку другого прообразу. Відповідно, еталонна складність очікувалася як складність пошуку другого прообразу. Та ще помножено на K. Ось. А Жу показав, що ніфіга. А. Так, що нам каже Жу? Нехай в нас є ось така... дивна функція, ми будемо називати її оракул Жу. А, я ж, ну, добре. Значить, це, ну, оракул прив'язаний до стискаючої функції. Для заданого значення стану хешування цей оракул повертає колізію для стискаючої функції. Ну, для нас, знов таки, це оракул, тобто ми не знаємо, як він працює, що він там всередині робить. Ну, для нас він є як коробкове рішення. Так ось, якщо мені потрібно згенерувати два в степені K мультиколізію, то для цього достатньо викликати ось цей оракул лише K разів. Давайте замість КТ писати. Складність вона суттєво падає, так? Тобто ми очікували тут, ну, k дорівнює 2 в степені t, так? Ми очікували, що буде 2 в степені t, кількість задач другого прообразу, а Жу стверджує, що буде t, тобто логарифм від очікуваної складності. Ось. І
доведення дуже просте і конструктивне. Тобто вже просто доводити алгоритм, який буде будувати два в степені Т мультиколізію. Значить, алгоритм я зараз... Значить, я отут запишу алгоритм, а тут потім покажу, як він працює схематично. Так? Значить, алгоритм. Воно починає моргати. О, добре, пауза. Так, Олександр, але ти продовжуй слідкувати. Так, отже, ми будуємо мультиколізію, що буде складатися з повідомлень такого виду. Значить, тут буде блок М0, бета-0, М1, бета-1, М-Т-1, бета-Т-1, де всі бета-іті, це або нулики, або одинички. Да? Ось, а як він це будує? Алгоритм. Беремо стартовий вектор гешування, потім пробігаємо послідовно всі індекси, для кожного і викликаємо оракул, що нам з поточного значення стану гешування поверне колізію для стискаючої функції. Тобто MI0 і MI1 це те, що мені поверне оракул з поточного значення стану гешування. Я? Після чого оновлюємо стан гешування. Гешування H0. Викликаємо оракул, він нам повертає два можливих значення. Отут буде, власне, M0 нульове, а тут буде M1 нульове. І обидва ці блоки переведуть нас у стан H1. Так. Відповідно, потім запускаємо знову оракул, переходимо в певний інший стан гешування H2, але знов-таки двома можливими шляхами. Тут буде якесь повідомлення M0 перша, а тут буде повідомлення M1 також перша. Так, ви щось бачите? Чисто таке, да? Ну. Тут буде H3. І знов-таки за один виклик оракулу два можливі способи перейти у цей стан. Там з індексами все правильно. Все правильно. 0,1. А зверху і, да? І. Ага. Так, зараз. Тут М0,2. Тут М1,2. Так? Ось. Ну і відповідно. Хочу, іду верхніми стрілками. Хочу, іду москаляка. Тобто, от будь-який шлях з H0 до HT дає вам певне повідомлення, геш якого буде однаковий. Або, то шляхів таких буде два в степені Т. Тому що на кожному кроці ви можете обрати один з двох можливих блоків. Ня? Ось. Це все вам зрозуміло. Тоді я це зараз витираю. Можу витирати?
Найперше застосування, власне, для чого Жуй вигадав свої мультиколізії. Є таке поняття, як конкатенований геш. Нехай в нас є дві геш-функції, H1 і H2. Ну і для визначеності будемо вважати, що вихід першої не довший, ніж вихід другої. І конкатенацію цих геш-функцій ми будемо називати геш-функцією. Поєднує виходи цих двох геш-функцій, H1 і H2. Це десь наприкінці 90-х виник такий прийом, засіб, метод, як типу підвищити стійкість до існуючих атак, взяти ось тут функцію MD5, тут функцію SHA-1 і поєднати їх геш-значення. І типу, що ви повинні ламати не просто MD5, не просто SHA-1, а синхронно обидві ці дві функції. Ось. І це типу складно. Значить, яка очікувана складність пошуку колізій для такої геш-функції? Ну, яка довжина виходу? N1 плюс N2. Так? Складність пошуку колізій, парадокс днів народжень, значить, 2 в степені довжина навпаки. Так? Тобто, ну, це власне для пошуку колізії, так? А тепер що каже Жук? Значить, перше. Беремо функцію H1 і генеруємо для неї мультиколізію. Оракул нехай працює за атакою днів народжень. Ну, тобто це найбільша складність, яка в нас є. Так, але щоб я не переплутав оці функції. Ні, не переплутав. Тобто, будуємо. Два в степені N2 навпіл мультиколізію. Для H1. Значить, складність за теоремою Жу буде N2 навпіл помножити на 2 в степені N1 навпіл. Ну, тобто це степінь, так? А це складність пошуку колізії для функції H1, ну, просто як для оракула, так? Далі. З цього набору повідомлень розміру 2 в степені N2 навпіл за атакою днів народжень існує колізія для H2. З ймовірністю, що перевищує одна друга. Ну і відповідно, якщо у вас є два повідомлення, у яких вихід H1 однаковий і вихід H2 однаковий, то і вихід H також не буде однаковий. Ось. І загальна складність, яку ми тут одержуємо, значить, буде n
навпіл на 2 в степені N1 навпіл плюс 2 в степені N2 навпіл. Ну, тобто це побудова мультиколізії, це пошук колізії всередині цієї мультиколізії для H2. Так? З овеликими, з константами, ну, тобто це грубі оцінки, звісно, не точні. Але нам порядок зараз важливий. Оте, що ми очікували, і оте, що ми фактично одержували. Ну, якщо N2 там дуже велике у порівнянні з N1, то, можливо, тут буде там трошки більше за ось це. Тобто, якщо в нас є конкатенований геш, то його складність визначається складністю найдовшої геш-функції, що в ній фігурує в цьому всій конкатенації. А це ну, не те, що ми хочемо. Ми хочемо, щоб вони всі впливали на складність. Ось. Відповідно, не робіть так. Якщо вам дійсно потрібна геш-функція довжини N1 плюс N2, ну то зробіть нормальну геш-функцію. А не використовуєте ось це. Ням. Це все вам зрозуміло в цій подачі. Ну, це дуже ефективно. А потім виявилося, що ці ідеї жу з мультиколізіями, вони ще ну, в багатьох місцях можуть фігурувати. Бо там, ну, навіть у теореми Лаємесі, да, ну, то потрібно було згенерувати багато повідомлень, що повертають однаковий хеш. Ну, то можна пришвидшити цю побудову. Але, знов таки, ну, це не випадкові будуть повідомлення, так? Тобто, якщо вам потрібно, щоб ця множина була випадкова, ну, там є певні нюанси. Тут вона з певним чином структурована, і ну, це може бути зовсім не випадкові повідомлення. Це також треба пам'ятати. Ня? Так, тепер з мультиколізіями завершуємо. Переходимо до атак довгих повідомлень, їх цілих три. У зростанні складності. Ну, англійською не так само. В чому суть? Це атаки на пошук другого прообразу. І вони, власне, порушують ідилію теореми Лаємесі. Вони показують, що навіть якщо у вас стискаюча функція є стійкою до пошуку другого прообразу, то все одно, за рахунок того, що у вас дуже велике повідомлення, а геш-функція вона зовсім не випадкова, то там накопичується інформація, яку можна використати для пошуку другого прообразу. Першою такою атакою, вона десь на рівні фольклору, взагалі кажучи, але ну, там, деякі джерела, той же Бреннель, він посилається на Вінтерніцца. Я не знаю, хто це такий, мабуть, дуже поважна людина, але ми будемо називатися. Не буду це формулювати ані як теорему, ані як алгоритм, просто схематично опишу. Тобто, нехай у нас є повідомлення x1, x2, xt. І я стверджую, що можна знайти другий прообраз для цього повідомлення за час. N.
Ну і, власне, чому це називається атаками довгих повідомлень? Щоб ось ця величина була суттєво меншою за 2 в степені n, ну треба, щоб t було велике. Оптимально, коли t дорівнює 2 в степені n навпіл. Ну, відповідно, якщо це в нас функція n5, n дорівнює 2 в 128, то нам потрібно повідомлення довжини 2 в 64 блоків. А блоки там також 1000 біт, 1024 біти. Ось. Тобто це дуже довгі повідомлення, таких не існує, взагалі кажучи. Але тут, ну, скажімо, якщо ось це те буде там якось логарифмічно залежати від, ну, то воно дасть нам певну, ну, певне пониження стійкості. Так? Ось. Тобто, знов таки, на практиці виявляється, що ці три атаки, що я зараз опишу, вони не є практичними. Бо повідомлення, для яких воно стає ефективними, ну, нас пам'яті не вистачить такі повідомлення зробити. Але вони порушують умови стійкості, так? Вони показують, що в нас нема формального доведення стійкості. Ось. І коли я наступного тижня буду вам розповідати про сучасні методи побудови гаш-функцій, то вони всі наразі роблять так, щоб ось ці атаки, які я описую сьогодні, вони не працювали. Або працювали дуже складно. Так, так, що робить Вінтернец? Щось дуже просте він робить. Значить, перше, обчислюємо, зберігаємо всі проміжні значення станів гешування. Так. Друге. Обираємо певну кількість випадкових блоків. Значить, яку кількість? Ну, власне, 2 в степені n поділити на t. Випадкові блоки в іграх. Обчислюємо. H із зірочкою, це буде F від H0. Тобто фактично перебираємо перший блок і генеримо якісь стани гешування, що буде після цього першого блоку. Так? За лемою Ювала, між множиною ось цих значень і множиною ось цих значень існує колізія із ймовірністю P1. Чому? Тому що тут у вас множина потужності T, тут множина потужності 2 в степені n поділити на T. Підставляємо лему Ювала, одержуємо P1. Так? То існує колізія. У вас якийсь H із зірочкою буде дорівнювати якомусь HP. DP ось так, з інтервалу від 1 до T. Так. Ну тоді повідомлення X' що дорівнює Y, X з індексом P плюс 1, X з індексом P плюс 2, X з індексом T. Це, власне, є другий прообраз. Чому? Тому що ми за блок Y одразу попадаємо на стан гешування HP, а потім проходимо всі ті, ну, хвіст повідомлення X, щоб одержати таке саме значення гешування. Да? І ж відповідно складність. Ось тут t операцій обчислення f, ось тут 2n поділити на t операцій обчислення f. Так? Значить, t плюс 2 в степені n поділити на t. Але якщо t буде більше за 2 в степені n навпіл, то, ну, фактично нам, ну, то так, при цьому значенні 2 в степені n навпіл, ось ця величина досягає мінімуму. Далі складність буде тільки зростати, і буде зростати пам'ять, яка потрібна.
Тому якщо ти більше за всю величину, то треба обмежитись ось тут. І шукати хвіст серед перших двох ступені NFP-блоків. Ня? Ну, то, ну, тому тут є мінімум з цих двох величин. Як захиститись від атаки в інтернеті? Дуже просто. Сформулюйте. Дивитись на мене. Присунути якийсь патінг. Просто патінг. У вас вихідне повідомлення X і повідомлення X' вони різної довжини. Тому MD-підсилення захищає від атаки в інтернеті. В останньому блоку, після падінгу, там є довжина повідомлення. Ось цього повідомлення і ось цього повідомлення різні довжини. Тому в них буде різний останній блок. І все, яке ж значення не співпаде. Ось. Тому дві наступні атаки, вони просто роблять так, щоб довжини таких повідомлень співпадали. Щоб жодне MD-підсилення вас від цього не врятувало. Так. До цього є питання? Знов таки, ідея, яку атаки ювала, але застосування зовсім інше. Так? І так буде ще декілька разів. Так. Атака Діна. Це взагалі десь на рівні анекдоту. Дін, він не криптолог, він навіть не математик. В нього дисертація по захисту GSM-мереж. Але наприкінці, там останній розділ його дисертації, він описав атаку на функцію SHA-1, яку ми зараз, власне, будемо описувати. Ось, і виявилося, що, ну, так, багато криптологів пройшло повз цього. Так, значить, що робить Дін? Наша задача, ну, фактично, побудувати атаку в інтернеті, але так, щоб довжина другого прообразу зберіглась. Ось. Для цього Дін пропонує використовувати так зване АБ-розширюване. Повідомлення. Значить, англійська відповідно буде AB Extendable. Значить, що це таке? Це множина повідомлень, яка складається перше з А блоків, друге з А плюс одного блоку, третє з А плюс двох блоків, останні з Б блоків. Але стан гешування після обчислення кожного з цих повідомлень повинен співпадати. Тобто це екзотична форма мультиколізії. Тобто це О. Множина повідомлень з О. О плюс 1. О плюс 2. Б блоків, для яких стан гешування після обробки, але до обробки патінгу, це важливо, він співпадає. Стан гешування повинні співпадати після обробки патінгу, тобто співпадає значення гешування. А тут до обробки. Тобто ми не враховуємо довжину, ми враховуємо лише самі дані. Ось. Так. Мабуть. Тут не. Так, я оце витираю. Але перед тим, як це витер, навіщо воно нам таке? Ну дивіться. Тут ми викинули певну кількість блоків, замінили їх одним.
Так що в мене є розширюване повідомлення, я все один блок можу розтягнути на таку кількість блоків, яку мені потрібно. І бац, довжини співпадають, стани кешування також співпадають. І все добре. Да. Залишилось лише побудувати ось таке розширюване повідомлення. Дім будує його за одного припущення, що в нас стискаюча функція має ефективно обчислювальні нерухомі точки. Що таке нерухома точка обчислювальна функція? Минулого разу, здається, казав. Тобто у вас пара входів H і M, стану кришування H і повідомлення M з одного боку, якого стану кришування зберігається? Ось. Просто функції MD5 і SHA-1 і SHA-2, вони побудовані на так званій схемі Девіса-Мейера, для яких оці нерухомі точки дійсно ефективно обчислюються. Тобто там, ну, це навіть не складність. Там вона аналітично виписується. Так ось. Починаємо з одного блоку, закінчуємо в Т-блока. А. Перше. Значить, будуємо два в степені n навпіл нерухомих точок стискаючої функції. Який буде стан кришування після їх обробки? Ну і маємо YHY3. Це H є 4, це власне F від чого H, ну так. H0 це стартове вектор кришування. Ось. Тобто тут ми нагенерили перших блоків, подивилися, що вони переходять. Тут ми нагенерили нерухомих точок. Далі, ви вже можете самі сформулювати. Залемлю ювала. Якщо у вас є дві множини ось такої потужності, то з імовірністю P1 знайдеться колізія. От тут, власне, будуть існувати такі I та J, що у вас HI буде співпадати з HJ4. І це одразу мені дає розширюване повідомлення. Першим блоком буде обов'язково YJ, що відповідає ось цьому HJ4. А потім ми просто дописуємо стільки разів блоків XI, що відповідає цьому значенню XI, яку нам потрібно. Тобто множина ось таких повідомлень, це буде розширюване повідомлення. XI та XI, так? XI та XI, так.
Ну, після Y-J ми впадаємо в стан HJ-штрих, який співпадає із станом HI. Стан HI з блоком XI не змінюється, тому що це нерухома точка. Стільки разів, скільки мені потрібно, стільки дописав. Ня? Так, складність. Давайте так. Це буде ось таке число. Дефіт – це складність пошуку нерухомих точок. Коли фі дорівнює нулю. Тобто всі ці нерухомі точки виписувались аналітично без жодного обчислення. Для деяких сискавчих функцій це можливо. Ось. Ня? Ну, а тепер, власне. А чого це? У мене лекція, я її на відео пишу. Ну так. Ні, що? А що? Що ти хочеш? А, ой, не хвилюйся, тут в мене ще не півпара, так що... Ні, ну не півпара, але ну добре, я їх затримую до того приходу. Добре, давай. Андрій В'ячеславович трошки запізнюється на лаву. Тому... І я цим буду нагло користуватися. Так, а... Тепер, ну, власне, тобто, тепер як виглядає атака Ді на пошуку другого прообразу? Ну, крок перший. Генеримо розширюване повідомлення. Крок другий. Ладно, давайте писати. Час є. Записуємо фактично атаку в інтерніця, просто замінюємо той блок Y на розширюване повідомлення і все. Значить, обчислюємо множину всіх станів хешування, що в нас є під час обробки повідомлення. Друге. Я хоч переписував. Так, здається, переписував. А, так, мене Андрій збив. Давайте тут ми доведемо. У нас це розширюване повідомлення будується з двох блоків. Так? Ну, давайте його якось позначимо. Ось так, наприклад. Чомусь так. Ну, щоб хоч якось позначимо, так? Тобто, якщо я буду писати ось так, це множина повідомлень такого виду. Так? Так, далі, власне. Так. Значить, повідомлення. Я його позначу тут Y0, Y1. Це повідомлення буде мати певне стан гешування після обробки. Я позначаю його вашу зірочку. Так? Далі. Тут ще не можна застосовувати лему Євала, тому що у вас тут є множина певних значень, а тут лише одне фіксоване значення. Тому нам потрібно ще знайти певну зв'язку. І ми генеруємо ще один додатковий блок.
який я буду позначати як Z. І обчислюємо куди може нас привести Z із стану хешування аж із зірочкою. Да? А ось тут же зеленою дівала між цими H3 і існуючими станами решування H-ітами, там існує колізія. Я буду пропускати. За лемною Євала із ймовірністю P1 існує колізія між множинами H3 і множинами HI. Ну, наприклад, ось це, так? Значить, тоді повідомлення X', що виглядає ось таким чином. Перший блок Y0, потім йдуть блоки Y1 у кількості P-2. Потім йде блок Z, для якого ми знайшли тут колізію. А потім вже пішли XP+1, і тут XT. Це буде, власне, колізія. Ну, колізія. Другий прообраз для повідомлення X. Ня? Тобто, ну, якщо це якось схематично записати, тобто... повідомлення X. Тобто X1, X2, X3, XT нас переводить у певний стан. Так? Тобто H0, H1, H2 і понеслось. Так. Є у вас розширюване повідомлення. Тобто фактично або ось так, або ось так, або ось так. Воно якось виглядає. Так? І головне, що значення стану тут однакові наприкінці цих стрілочок. А потім, щоб перейти ось сюди, вам ще потрібна одна окрема зв'язка. Оцей блок Z, який переведе мене з розширюваного повідомлення на основний процес кешування. Ну, власне, все. Значить, загальна складність. Ось тут як у атаки відверніться. Тут нам потрібно T обчислень, тут два степеніан поділити на T обчислень. Плюс додається генерація розширюваного повідомлення. Це ще ось така кількість. Так? Якщо у вас дійсно складність пошуку нерухомих точок, ну пусть навіть не нуль, але якась константа невелика, о маленькій від 2 в степені n, ну, то тут буде складність 2 в степені n. Якщо t буде прямувати до 2 в степені n. Так? Це треба записувати? Ну, ось. Тобто, якщо у вас стискаюча функція дійсно дозволяє ефективний пошук нерухомих точок, то ось ця атака працює. Що робити, коли вона не дозволяє цього? Я вам більше скажу, існують стискаючі функції, для яких взагалі нема аналітично знаходжених нерухомих точок. А щоб стверджувати, що вона їх нема взагалі, ну то треба тупо перебрати всі можливі входи. А це, власне, буде складність пошуку прообразу. Тобто вона ось оцю частину винесе за межі повного перебору взагалі. Ця проблема є розв'язана. Так, скільки мене часу? Хвилин ще 10, мабуть. Може 15. Я ще сьогодні планував атаку Нострадамуса розповісти. Я дуже великий оптиміст, я знаю. Так.
Атака Келсі-Шнайера – це узагальнення атаки Діна. Ну, Шнайера всі повинні знати. Це наш технорис криптографії. А, Келсі – це його бойовий товариш, так. Значить, що кажуть Келсі та Шнайер? Якщо ми навчимося будувати розширені повідомлення без нерухомих точок, а якимось іншим чином, то вся атака Діна буде працювати так, як раніше. Нам просто потрібно навчитись будувати оце розширене повідомлення і все. Так кажуть вони, в нас же є готовий алгоритм. Його Жук придумав. Жук, ну, вигадав мультиколізії, але ідеї, які використовує Жук, можна використати і для того, щоб будувати розширювані повідомлення. Ну, власне, атака Жук — це 2004 рік. Дін свою атаку у 99-му році запропонував, а Келсі Шнайер — це 2005-й. Тобто от одразу, як Жо вигадав ідею мультиколізії, і почали застосовувати усю. Так, і ось тут Келсі та Шнайер кажуть, що нам потрібно два додаткових алгоритми, щоб побудувати розширюване повідомлення. Так. Алгоритм А1, альфа H, будує два повідомлення. Одне складається з одного блоку, інше складається з альфа-блоків. І початковий вектор для них H, і вони повертають однакове ж значення. Будує. Зафіксувати певний блок, якийсь константний, і прогнати його альфа мінус один разів і подивитися, який стан вишивання ми прийдемо. Значить, беремо, починаємо за шнур і так, я його позначив як Q. Ну, добре, тут буде Q. Значить, Q — це ось цей константний блок. Можна обрати його випадково. Можна генерувати, можна зафіксувати. Тобто взяли альфа мінус один разів, прогнали оце Q, одержали певне значення H-темп. А потім ми знов-таки будуємо типову ювалівську колізію. Так. Ще будуємо дві множини потужності 2 в степені n навпіл. BI — це за випадковим блоком XI обчислюємо результат кешування, тобто це множина з одного блоку. І CI — це ми будемо починати з H-темп, але з якогось іншого блоку. А, вибачте, такого самого. Чому такого самого? Мабуть, щоб швидше було. Так. Ну і відповідно, золемо ювало існує колізія. Ось. І тоді повертаємо повідомлення XI та повідомлення
Q XJ. Ну і відповідно значення станів вишивання після цього повідомлення. І після цього повідомлення будуть співпадати. Да? Ось. Це був алгоритм А1. Зараз буде алгоритм А2. Власне, як ми будуємо наше повідомлення. Тут взагалі два рядки, але треба зрозуміти, як це. Значить, я спочатку напишу алгоритм, а потім будемо розуміти, чому він так працює. Так ось, цей алгоритм — це, власне, також. Тобто алгоритм побудови мультиколізії. Але замість раку ложу ми будемо використовувати алгоритм А1. І тому в нас буде повертатись не пара блоків, а один блок і ще якийсь ланцюг блоків, що переводить нас в однаковий стан гешування. Там побудова чого? К 2К плюс К мінус 1 розширюваного повідомлення. Так. Мабуть, треба було те. А ні, не треба. Добре. Так, дивіться, що ми робимо. Ну, Келсі та Шнейр писали HTMP, Жу писав V. Так, це проміжний стан обчислення. І від нуля. К разів будемо викликати наш оракул. І одержуємо О. М0 і М1 і та HTMP. Я не написав, так? Ну, добре. Це алгоритм А1. А ось тут хитрість. Першим параметром альфа, кількість блоків, пишемо 2 в степені і плюс 1. Тобто на першому кроці згенеримо повідомлення з одного блоку та двох блоків. На другому з одного блоку та трьох блоків. Потім 5 блоків, 7 блоків, 9 і так далі. Це HTMP. Тут зафіксуйте, ну, щоб не переобчислювати це HTMP, ми його все одно ось тут обчислюємо. У нас алгоритм А1 повертає... Ну, два повідомлення, та ось треба дописати, що ще вектор BI як фінальний стан кешування. Ну, це просто задля економії. Жу, як ви пам'ятаєте, він наново обчислював. А тут можна не обчислювати, бо все одно ми його обчислюємо. Ось. Все. Кінець побудови, насправді. Тепер, чому це кінець побудови? Дивіться. Якщо нам треба знайти повідомлення довжини К плюс Т, ну, тобто в нас всі довжини від К до К плюс 2 в степені К мінус 1. Так? Ну і Т відповідно. Тобто це число, що складається з К бітів. Так от, розкладаємо Т у двійковий запис.
в камеру сюди, так не буде 2. 3-1, 3-0. І тепер кожен біт цього запису керує якесь повідомлення, нам треба взяти. Або це буде повідомлення з одного блоку, або з 2 в степені і плюс 1. Значить, це буде повідомлення М0 з бітом Т1. Повідомлення М1 з бітом Т1. М камінус перша з бітом Т камінус перша. Тобто дуже хитрі жуки. Ну, ще раз. Довжину обчислюємо через степені двійки, так? Ну, це сума степенів двійок. Так? Якщо у вас бітик дорівнює нулю, то там нема такої степені двійки. Тому ми просто оберемо повідомлення з одного боку. Якщо тут є одиничка, то тут є така степень двійки. Тому оберемо повідомлення, довжина якого буде степень двійки, ну і плюс один, ну, щоб відомо ось цей довісок у К початкових блоків, він зберігся. Так. Ня? Ну, це дуже хитра ідея, але вона працює. І от дійсно таким алгоритмом можна побудувати розширюване повідомлення. Ну, єдине, що у Діна ми починали з одноблокового повідомлення, тут з К-блокового повідомлення. Уся різниця. Ось. Ну, це означає, що коли ми будемо атакувати наше повідомлення, ну, треба, щоб там на початку була певна кількість блоків. Тобто ми не з першого блоку починаємо. Тепер складність. Чи я тут щось не забув? А, мені потрібна вся дошка. Добре, яка складність алгоритму А1? Ну, по-перше, вам потрібно обчислити ось це. Скільки тут кроків? Альфа-1. По-друге, ще 2 на 2 в степені навпіл обчислити ось цих. Так? І тепер я це зараз витру з вашого дозволу. Складність алгоритму А1 – це альфа мінус 1 плюс 2 на 2 в степені n навпіл обчислень функції f. Так? А складність, власне, другого алгоритму, ну, треба взяти і просумувати складність алгоритму А1 згідно оцих альфа, які ми в нього запихали. Загальна складність. Це буде сума. Ось що ми там. І від 0 до К-1. 2 в степені І плюс 1 мінус 1 плюс 2 на 2 в степені М. Значить, то це альфа. Ось ми її тут запихаємо. А це складність алгоритму А1. Так? Ну і бачимо, що в нас просто за рахунок ось цієї частини складність буде наростати. Тобто це буде не лінійна, не константа. Ось. Ну, але треба просто підрахувати, що сума степенів двійки одиничку скорочується. Сума степенів двійки від 0 до К-1. Це 2 в степені К мінус 1, так? А це взагалі константа. І це буде К на 2, на 2 в степені n навпіл. Ось. Так. Чи я вас не можу чи? Ні, не можу чи. Так. Ось. Відповідно, атака працює, якщо у вас повідомлення x, для якого ви шукаєте другий прообраз, складається з отакої кількості блоків, ну, не більш ніж отакої.
токен. Так. Ось. І загальна складність усього, бо це тільки складність пошуку повідомлення, так? А складність атаки Діна, в якій замінили пошук повідомлення на ось цей. Значить, буде власне 2 в степені k мінус 1 плюс k на 2 на 2 в степені n на t плюс 2 в степені n на t плюс t, де t дорівнює ось цьому. Трошки жахливо, так? Але насправді можна сказати, що k це в нас приблизно логарифм t, ну бо ось це можна. Оцей доданок буде домінувати у цій сумі. Ось, якщо підставити t, знов таки, щось в околі 2 в степені n навпіл, то ми одержуємо складність виду, давайте схематично напишу. Тобто для атаки Діна було б просто 2 в степені n навпіл. Тут воно ще множиться на n. Але це логарифмічне ускладнення. Тобто це ще можна вважати ефективним. По відношенню до атаки Діна. Але тут ми не заточуємось під нерухомі точки, які невідомо яку складність взагалі кажучи мають. Ось. І ця атака застосована до будь-якої гаш-функції, що побудована за ітеративним принципом. Ось. Страшно. Дома розбере. Значить, у електронному конспекті, я його так і не скинув, так? Ні. Скину сьогодні. Значить, там ще раз, там оці розділи, ну, по-перше, там немає атаки Шнайера-Келсі. Ось. А те, що там написано як атака Шнайера-Келсі, це атака Діна. Ось. По-друге, ну, знов таки, помилки, очі п'ятки, все таке, ось, майте це на увазі. Да? Добре, дякую за увагу. Андрій їде. Звичайно.